У Тернополі діти долучилися до міжнародної акції «Дитячі долоньки за мир». Відбиток своєї долоні ставить Софія Слободян. Я долучилася, бо я хочу підтримати свого дядька, який помер на війні. Це ознака, що я його пам'ятаю і буду завжди його пам'ятати. Я намащував жовтий колір на цю руку, щоб зробити відбиток на цьому плакаті. Зараз я найбільше прагну, щоб закінчилась війна. Керівниця дитячого навчального клубу, який долучився до акції, Ірина Ханас, каже, у них поставили свої відбитки 30 дітей. Ми також вважаємо це як своєю місією, оскільки у нас в навчальному клубі є дітки, які є переселенці з інших міст, яких безпосередньо зачепила війна і болюче, тому нас це теж болить. Ми знаємо, як вони від цього страждають, покинули свої домівки, і, власне, діти за мир. Це основне кредо цієї акції. Загалом понад 1000 дітей лишили відбитки своїх рук на полотнах, розповіла регіональна координаторка акції Ольга Набродська. Ми вже українці, ми розуміємо, ми кожен день живемо у вирі цих подій, в цих сиренах, втрачаємо життя діток, їхніх батьків, вояків наших. І тому ми радо підтримали цю акцію, щоб ми долучилися і щоб голоси наших тернопільських діток теж звучали в цьому великому вирі, в унісон з дітьми усієї планети. Зі світу долучається багато країн, їх більше 30 вже в доробку. Це і Франція, Італія, африканські країни, Польща, Чехія. Зокрема, додаються як українські спільноти у цих країнах. За словами Ольги Навроцької, 2 червня полотна продемонструють у Новояворівську на Львівщині, де планують встановити рекорд. Прийдуть представники книги Гіннеса, зареєструють, і потім ці рулони поїдуть до Європарламенту. Проводять акцію громадські організації «Всесвіт з Україною» та фестиваль «Молода Галичина», а також благодійний фонд «Культурна дипломатія», розповіла Ольга Навроцька. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.